Вітаю! З вами адвокат Регіна Гусейнова-Чекурда. І сьогодні ми поговоримо про, на перший погляд, пікантну тему – сексуальні домагання. Наша читачка прислала лист. Влаштувалася в Польщі на роботу, дуже довго вчила польську мову. Працюю менеджером в представництві іноземної компанії вже 8 місяців. Робота чудова, зарплата хороша, доброзичливий колектив. І все було добре, поки наш керівник відділу не пішов на підвищення у головний офіс. Нам прислали нового керівника. Він дуже неприємно поводиться. Постійно відпускає щодо мене неоднозначні жарти. Наприклад, щодо моїх грудей. Весь час намагається мене приобійняти. Останній раз навіть намагався мене затиснути між кавовим апаратом і ксероксом в коридорі і поцілувати. Я його відштовхнула, сказала, що така поведінка неприпустима, хай він припинить. Але керівник робить вигляд, що нічого не сталося. Останній раз він прямо почав мене запрошувати до заміського готелю і натякає, що якщо я не погоджуся, то мене звільнять. Що робити? Дійсно, що робити в такій ситуації? Ну, перше, на що б я звернула увагу, це фіксація доказів, що було саме сексуальне домагання. Зрозумійте, що дуже тонка грань між залицянням, невдалим компліментом і сексуальним домаганням. В польському законодавстві сексуальні домагання – це кримінальний злочин. Але це дія, яку вчиняє одна особа проти іншої. Отже, якщо вам ваш колега чи ваш керівник говорить, які у вас груди або інші частини тіла, він може це списати на невдалий такий собі хлопчачий жарт. Якщо ж ми говоримо про те, що до вас торкаються, і ці торкання вам не бажані, якщо ці торкання однозначно носять характер сексуальних торкань, тобто торкаються ваших інтимних частин тіла, намагаються вас обійняти, намагаються вас поцілувати, ви вже неодноразово говорите, що для вас ця поведінка неприйнятна. Це є однозначно сексуальні домагання. Що треба робити? Все фіксувати. Якщо вам пишуть повідомлення, робіть скріни і фіксуйте це. Якщо вам присилають відео і фото якісь непристойні, фіксуйте це. Дуже важливо розділити тонку межу оцих залицянь і ще однієї історії мобінгу. Це такого собі булінгу на робочому місці, але про нього ми поговоримо іншим разом. Що ж до сексуальних домагань? Перше. Треба запастися доказами. Я вже сказала про фізичні докази. Але в колективі є люди. І дуже часто ці люди це бачать. І, як правило, людина, яка проводить таку агресивну сексуальну поведінку, вона проводить не лише по відношенню до однієї особи. Придивіться, може ще до якихось жінок ця людина поводилася наступним чином, приставала так, і цим жінкам теж було неприємно. Або хтось став свідком, і ця людина погодиться підтвердити факт такої непристойної поведінки. Перше, що треба зробити, зафіксувати цю поведінку і звернутися до HR-а. Як правило, HR-и знають, що робити в таких випадках, у них є якась інструкція, і, можливо, попередивши вашого безпосереднього керівника, цю ситуацію можна вирішити. Якщо ж фірма не хоче втручатися в цю історію, і вона не бачить в цьому нічого поганого, тоді в мене для вас погані новини. Якщо ви будете судитися з власною фірмою, то ви розумієте, що це квиток в один кінець. Але якщо ви налаштовані на те, щоб так робити і далі відстоювати свої права, то треба йти до поліції. Друга неприємна новина для вас, що весь тягар доказування буде лежати на вас. Це вам треба буде довести, що ця людина – злочинець. Так, саме злочинець, тому що, як я казала на початку, сексуальні домагання – це є кримінальним злочином. Якщо дійсно підтвердиться факт того, що людина вас сексуально домагалась, і ця справа пройде через поліцію і дійде до суду, цій людині може загрожувати реальне покарання за кримінальним кодексом. І це дуже серйозно, це не іграшки, це вплине на все його подальше життя. Як правило, достатньо скривдником однієї розмови сказати, що я це все зафіксувала, я цьому дам хід, якщо ви надалі не заспокоїтесь. Але ви мусите бути начеку і розуміти, що люди, які вчиняють такі дії, небезпечні і злопам'ятні, і можуть вам далі мститися. Тому будьте дуже обережні. І ще раз підкреслюю, розкажіть про це HR-у, розкажіть це керівнику, напишіть листа керівникам фірми, убезпечте себе в такий спосіб і скажіть, що ви б хотіли вирішити цю ситуацію, не виносячи її за стіни вашої компанії.
А, наприклад, про ситуацію, в якій застосовується мобінг, тобто цькування працівника, ми поговоримо в наших наступних відеоблогах. А з вами була адвокат Регіна Гусейнова, а більше моїх юридичних порад і взагалі юридичних консультацій і цікавої інформації на нашому порталі sestry.eu.